Усі країни, які щиро прагнуть відновлення миру, мають працювати разом над успішним проведенням глобального саміту миру у Швейцарії, а не докладати зусиль, щоб його підважити. У МЗС у такий спосіб відреагували на так званий мирний план Китаю і на нові репліки, які зараз лунають із Пекіна. У дипломатичному відомстві, що представляє Україну, відзначають, що саме наша держава, на території якої точиться війна, власне, Україна має визначати, яким повинен бути мир. Ось що кажуть у МЗС. Єдиною справедливою основою для досягнення такого миру є формула миру президента України Зеленського. А участь у саміті високого представника Китаю могла б стати гарною нагодою для Пекіна зробити практичний внесок у досягнення справедливого і довготривалого миру в Україні. Нагадаю, що напередодні міністр закордонних справ Китаю Ван Ї заявив, що понад 20 країн начебто підтримали бачення Пекіна щодо врегулювання російсько-української війни. За його словами, 26 держав погодилися приєднатися або шукають способи це зробити до тих нібито спільних домовленостей, яких досягли Китай і Бразилія. Загалом 45 держав дали позитивний відгук щодо цих ідей, стверджує дипломат. При цьому 26 – це та цифра, де є вже конкретика, нібито, за його словами. При цьому глава МЗС Китаю не згадав про основну вимогу України щодо того, аби Росія вивела свої війська з території нашої держави. Лише після цього Київ готовий починати якісь переговори з агресором. Ми взяли до уваги слова міністра закордонних справ КНР пана Ван Ї, висловлені ним на прес-конференції з турецьким колегою. Китай слушно декларує повагу до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн світу та налаштованість всіма силами боротися за мир. Наступного тижня у Швейцарії відбудеться глобальний саміт миру. Вважаємо, що всі країни, які щиро прагнуть відновлення миру, мають працювати разом над його успішним проведенням, а не докладати зусиль, щоб підважити саміт. І тим часом видання Bloomberg отримало зразок документа резолюції саміту миру, і з нього випливає, що мирний саміт, який відбудеться у Швейцарії, відчинить двері для обмежених майбутніх переговорів з Росією. На зустрічі планують укласти угоду щодо 3 пунктів української формули: ядерної безпеки, продовольчої безпеки та повернення викрадених дітей і повернення усіх полонених. Після чого з цих питань планується розпочати і переговори з РФ. У документі також йдеться про необхідність участі усіх сторін конфлікту в питанні припинення війни. І Bloomberg пише, що спочатку Україна планувала заручитися на саміті підтримкою всієї формули миру Володимира Зеленського, яка включає 10 пунктів, зокрема і виведення російських військ на кордони 1991 року. Але потім звузили цей порядок денний до кількох пунктів задля участі якнайбільшої кількості країн.